Завершились громадські слухання в Дніпропетровській обласній державній адміністрації, на які прийшло більше 200 людей. Це переважно політики, громадські активісти та військові. Вони хотіли поспілкуватись з високопосадовцями та поставити питання, які їх хвилюють. Ну, від них чути мені немає чого. Ми їм надали право вирішувати нашу долю і закінчити війну, привести в мир в нашу країну. Тому хочеться, щоб вони просто сміливо діяли і виконували обіцянки. І все суспільство турбує, як збираються проводити вибори. Тобто всі кажуть про те, що будуть вибори на окупованих територіях, які тимчасово зараз окуповані. Власне, що буде з цим? Як планується власне виведення військ, окупаційних військ? Як буде відбуватися виведення техніки, військової техніки, яка завела Російська Федерація? І взагалі щодо питання, як будуть контролюватися вибори? Зокрема, люди питали про подальшу долю окупованих територій України. Та, звісно, про формулу Штайнмайєра, яка наробила галасу в суспільстві. Ви вірите в те, що відведення, не розведення, відведення нашого війська може закінчитись чимось добрим? От чесно, як ви вважаєте особисто? Російська Федерація є підступним і сильним ворогом. Те, що сильний, це мене не лякає, а те, що підступним, ми це знаємо вже не перший рік. І дуже мало шансів на дотримання ними певних зобов'язань підписаних. В цілому зустріч між посадовцями та громадськістю пройшла спокійно та без галасу. Кожен охоче поставив питання та отримав відповідь. Головне відчутно, що сильна патріотична підтримка держави, захист територіальної цілісності і суверенітету і готовність продовжувати цей захист. Також за засідання можна було спостерігати на ось такому моніторі. Все у режимі онлайн. А висновок зустрічі такий. Всі сигнали та головні питання розглядатимуть та обговорюватимуть вже на державному рівні.